Як я і обіцяла, говоримо про спорт з Русланом Забранським, головним тренером ФК «Динамо». Доброго ранку, дякую, що так рано прокинулись і завітали до нашої студії. Сьогодні ми будемо говорити про дитячу футбольну академію. Хочеться дізнатися деталі і нюанси, що це за футбольна академія, а наші глядачі на екранах можуть побачити номер телефону для того, трішечки згодом під час розмови, куди звертатися, щоб вступити в таку академію. Ну, вам слово, Руслан. Добрий ранок. Ну, перше, ця ідея в мене виникла після того, як я був на навчанні в Києві, тому що, щоб тренувати футбольну команду, треба дістати ліцензію і пройти навчання, 4 сесії. Вони йдуть поетапно. Спочатку йде категорія С, потім диплом Б. УЄФА, диплом А УЄФА. І коли нас почали навчати, хоча ми пройшли якийсь великий період і гри у футбол, і пізніше тренера, але все рівно футбол не стоїть на місці, він розвивається, він йде вперед. І ми бачимо, на яких зараз великих скоростях проходить футбол, на якій швидкості. От, і тому постійно треба вдосконалюватися, постійно треба навчатися і йти разом з часом. І тому я вирішив зробити школу чуть іншу, нову, на нових методиках і нове навчання. І тому так вийшло, що вирішив відкрити академію. Зрозуміла. Ми про методику поговоримо з вами. Ось відкрили академію. Хто може сюди вступати? Який вік? Тонкощі от вступу до вашого, щоб навчатися вас? Раніше, от я, наприклад, починав грати в футбол в 10 років. Зараз настільки вік зменшився, що практично можна з 5 рочків дітей проводити на футбол. У них йде спочатку ознайомлення, це не обов'язково там і не треба велике навантаження. Заставляти діток, щоб вони займалися. Це більш іде як заохочення, щоб їм було цікаво. В такому віці є в нього настрій, він тренується. Нема настрою, він сидить собі збоку, дивиться за дітьми, як вони бігають, потім знову починає бігати. Ну, чисто для заохочення, для того, щоб якимись навантаженнями не відбити дитині охоту. Бажання грати далі. Скажіть, а от під час цього заохочення, от коли дітки грають або при відбірах, наприклад, 6-7 років, можна вже по таким от заохочувальним грам побачити, чи по-справжньому зіграє дитина, чи ні? Чи є в неї потенціал до футболу, чи немає? От як це розпізнати в дитині? Бо зараз кожен другий, а я хочу грати, я хочу бути футболістом, а це ж має бути якийсь хист до цього. Чи не так? Як ви думаєте? Ну, дійсно, так. Особливо батьки, коли приводять, говорять, ну, це майбутній Марадона, Месі. І, ну, зрозуміло, для своїх батьків своя дитина, вона завжди талановита, і, ну, ми стараємося їх підтримувати, направляти в правильну сторону. І, ну, не завжди, ви знаєте, дитина, яка талановита в цьому віці, є, видно, коли діти є більш координовані, більш техніка в них, прийому м'яча, там, передачі, удару. Навіть в такому віці є, які на голову сильніші. Ну, завжди в цьому виграють ті, в кого більше є бажання, в кого більше настирливість, в кого більше цього злості такої. І от ці діти найбільше наприкінці вже навчання в школі не більш добиваються, чим ті, в яких є якісь на початку задатки. Зрозуміло, тобто це такі, мають бути от саме такі критерії, навіть злість така футбольна, да, для того, щоб грати. Я, ну, теж так інколи цікавлюсь там футболом, переглядаю, вчора дивилася матч. Я прочитала, що українські діти, підлітки по-футбольному дорослішають пізно, аж після 20 років. Ви погоджуєтесь з цією думкою чи ні? Українські? Саме українські. Я думаю, навпаки. Навпаки. Ваша думка? У нас от раніше, ще коли був Радянський Союз, наші юноші, молодь завжди, ну не завжди, а практично була в призерах чемпіонатів Європи, світу, вигравали і Європу, і чемпіонами світу ставали. А от коли закінчували вже навчання в школах,
якийсь шов спад. І вони, мало хто з них попадав в великий футбол. А от за кордоном там навпаки, настільки планомірно і видно таке грамотне навчання, що на початку вони вроді не достають ніяких таких досягнень, а наприкінці стають непоганими футболістами. І от я думаю, що теж нам треба ставити ціль не досягти в дитинстві якихось результатів, а от іменно підготувати дітей так, щоб вони на виході зі школи 18-19 років ставали футболістами. На вашу думку, чого не вистачає, ну, якісь, може, такі маленькі проблемки нашого миколаївського дитячого футболу, на вашу думку? Ну, у нас і дитячий, і дорослий футбол, він без інфраструктури, він без А яка має бути полів. Мінімальна інфраструктура от для того, щоб, от, ну, щоб існувала дитяча футбольна академія? Яка має бути інфраструктура? Ну, в першу чергу, це футбольне поле. Футбольне поле. І не одне. Повинно бути, як мінімум, два футбольних поля. Одне штучне для поганої погоди в зимовий період. І одне трав'яне, таке поле, на якому вони будуть колись грати. І тому у нас дуже погана інфраструктура, а сказати чесно, її взагалі нема. І тому десь ми за рахунок цього губимо багато молодих футболістів, які могли б чогось досягти в футболі. Але ви будете втілювати якісь нові методики. Напевно, ви знаєте дитячі клуби, футбольні академії в інших містах нашої країни. Да? Ви будете звідти досвід якийсь переймати на свою футбольну академію? І взагалі декілька слів. От ви казали, що буде нова методика, да? У вас от такі нові прийоми. Хотілося б дізнатися, що це буде нового. Ну, нам порівнювати себе з іншими містами дуже важко, тому що, я говорю, не починаючи від футбольних полів і закінчує гостиницями, в яких діти живуть. Їм не треба біжати додому, у них прямо там і вчаться, навчаються. І настільки зроблені такі умови для того, щоб діти розвивали, грали в футбол, навчалися, водночас не губили час на переїзди, тому що багато є дітей сільської місцевості, які хотіли б грати в футбол, але не можливості, тому що так? Немає їм де жити. І тому проблематично. Так. Саме найголовніша така, да, проблема. Руслане, хочу трішки перервати нашу розмову. У нас є невеличкий такий сюжетик про видатних миколаївських футболістів. Буквально хвилиночка, давайте переглянемо. До Дня футболу, шановні глядачі, вашій увазі представляємо інформацію про відомих миколаївських футболістів. Олександр Сердюк, радянський нападник, виступав за такі миколаївські клуби, як НСК, Жалдор, Профінтерн, також виступав у збірній міста. З 1927 року у складі збірної УСРСР. В 1937 році забив гол місцевому «Спартаку», перший гол суднобудівника в чемпіонатах СРСР. Олександр Кімалов, радянський футболіст-нападник. У складі миколаївського суднобудівника виходив на поле в полуфіналі матча Кубку СРСР 1969 року. За високі спортивні досягнення в цьому сезоні всі гравці команди отримали звання майстрів спорту СРСР. Валерій Сілецький всю кар'єру провів у складі миколаївського суднобудівника. За цей час взяв участь у 303 матчах чемпіонату СРСР. Виходив на поле в півфінальному матчі Кубка СРСР 1969 року. Став срібним і бронзовим призером чемпіонату УСРСР. Ось трішечки відволіклись. Ми до вас питання. Динамо, да, вперше за 17 років виграв, ну, пройшов у плей-офф, вчора грав з Макабі. Я ваша гра, ну, ваш коментар, яка була гра? От ви дивились. Ну, бачите, сама головна ціль цих ігор – це вболівальники. А їх вчора не було не на стадіоні. Пустий був. Гра була, ну, по великому рахунку нецікавою. Футбол ми граємо для вболівальників в першу чергу. От. І тому ми побачили, що коли нема болівальників, ну, футбол не цікавий став. Так. Ну, а саме головна ціль для дитячої школи, для академії, це щоб наша молодь займалася футболом, була здорова,
росли в нас, щоб в нас виростало здорове покоління, щоб їх відволікти від комп'ютера, від телефонів, де вони цілими днями сидять. Ну, саме головна ціль. А хто з дітей, в кого вийде так, що вони доб'ються якихось результатів, ну, цікаво то, що можна побачити світ, можна поїздити міжнародним турнірам. Наприклад, в 19 років я вже був в Техасі, в Далласі, в Вашингтоні, Нью-Йорк, там, Брюссель, Лондон. Ну, цікаво дивитися світ і займатися своєю улюбленою справою. Дійсно, це коли робота і твоя любима гра співпадаються. Дуже хорошо. Руслан, я ще таке запитання, а кар'єрні роки футболіста? Ну, залежно, в кого яке здоров'я. Якщо починають в основному 18 років і в середньому закінчують в 33. 33, ну, хтось так. Більше, хтось менше, залежить від того, які травми були, наскільки вони серйозні. А далі можна тренерською роботою, так, займатися? Можна тренерською, можна бізнесом, можна, ну, професії багато. Завжди треба паралельно з футболом ще навчатися, щоб футбол така гра. Це більше спорт, да, по великому рахунку? Так, більше спорт. І в будь-якому випадку треба навчатися, вступати до вузів, діставати якусь професію паралельно, тому що не всі зможуть стати тренером і не всі зможуть грати в футбол. Угу. На всяк випадок треба завжди, щоб щось було таке для... Я зрозуміла. Дякую. Зрозуміло, телеглядачі, не тільки лише треба футболом займатися, ще й працювати по сумісництву. Ну, дякую. У нас в студії був Руслан Забрацький, головний тренер МФК Миколаїв. Дякую, що завітали. Я бажаю успіхів вашій академії і футбольної такого процвітання нашому місту. А ми продовжуємо наш ефір. Телефон студії, телефон ви щойно бачили, як звернутися до академії, якщо ви хочете, щоб ваші діти там навчались.